Шановний пане прем'єр-міністр, в мене запитання від мільйонів українців, які зі страхом чекають повідомлення про підвищення вартості газу і як наслідок здорожчання тарифів. У Києві немає гарячої води, холодна вода подорожчала. У Сєвєродонецьку вартість комунальних послуг був рахунок на 80 гривень, сьогодні вже на 500. І люди не знають, звідки взялись такі цифри, як платити. Скажіть, будь ласка, що ви робите для того, щоб знизити вартість тарифів? Що ви робите для того, щоб знизити вартість газу? Що ви і коли зробите, щоб підняти зарплати і доходи українців? Тому що коли ви виконуєте вимоги Міжнародного валютного фонду про підвищення цін на газ, про продаж земель, про інші драконівські заходи, але при цьому відмовляєтесь піднімати зарплати і пенсії, скажіть, шановний пане прем'єр-міністр, як людина, покажіть мені людину, крім вашої ложі, хто може заплатити 11 тисяч гривень за 1000 кубів газу? Хто може вижити на 1,5-2 тисячі гривень пенсії? Хто може заплатити за газ, маючи по 3, по 4? Для 30 секунд. Хто може заплатити за газ, маючи по 3, по 4 тисячі гривень зарплати? Ми стверджуємо, що підвищення цін на газ не має жодного економічного підґрунтя, що ціни на газ навпаки можна знизити і кошти вкладати в енергомодернізацію і зниження вартості тарифів, а не в їхнє збільшення. Дайте відповідь українцям.